Церква Ісуса Христа, слава Богові. Ми все можемо в тім, хто нас підкріпляє, хто нас оживляє, хто нас веде. Це Ісус Христос, слава Богові! Я бажаю поділитися думкою, яка є в мене на серці, і ми будемо молитися, будемо молитися, щоб Бог благословив наше богослужіння, і будемо молитися за церкву в Україні. Я б хотів би для нас поділитися думкою, яка говорить: не запізнись. Перший текст Екзелізіаста, третій розділ говорить так: для всього свій час і година своя кожній справі під небом, час родитися і час помирати. Текст, який я прочитав, говорить конкретно, що є всьому межа, є всьому час. І від цього текста мене повстало питання, яке говорить сьогодні до мене, до тебе. Не запізнись. Нам присутньо для людей є відчуття, що ми десь щось відкладемо. І не мов би відчуття, що час він в наших руках. Але, браті сестри, практично те, що говорить еклезіаст, час родитися і час помирати ці дві речі, вони не в нашій владі. Ні перше, ні друге ми не можемо спланувати. Ні над першим, ні над другим. Ми не можемо придумати, щоб воно відбулося. Не запізнися. Я роздумував про це про цю тему, скажімо так, не запізнися. І аналізував своє життя, і можна по причині легковажності спізнитися. Можна по причині загруженості спізнитися. Можна по причині непроінформованості, що тебе не проінформували, спізнитися. Можна по причині, що ти неправильно оцінив, і ти спізнився. Братя сестри, і від того, що ти і я спізнився, ми можемо втратити дружбу. Від того, що ти і я спізнився, ми можемо втратити дружбу. Фінанси. Від того, що ти і я спізнився, ми можемо втратити маєток. Від того, що ми спізнилися, ми можемо втратити життя. Від того, що ми спізнилися, ми можемо не отримати спасіння. Браті сестри, ми в часі. Війна розпочалася, і ми так молимося і так прагнемо, щоб вона закінчилася. І це дочасне. І вже три тижні інформація за інформацією, і хтось думає, я, я, ще, я ще зможу помогти комусь. Хайно ну, я розберуся своїми питаннями, ще деякі є справи вже три тижні. І тому, кому ти міг би допомогти, ти вже і я спізнилися. Тому, кому ти міг і я позвонити і вселити віру. Живого Бога ми вже спізнилися. Сьогодні це слово до тебе і до мене. Я не знаю, чи в своєму житті ти відчував біль, коли ти спізнився, коли ти спізнилася, я відчував. Це надзвичайно неприємно. О, ти розумієш, що змінити ти нічого не можеш. І не в владі твоїй щось змінити. Як би так, щоб не спізнитися? Я читаю Боже Слово, над яким сам роздумував і бажаю з нами сьогодні разом пороздумувати. Дії святих апостолів. Сьомий розділ, 59 вірш говорить так. Дії святих апостолів, сьомий розділ 59-й вірш говорить так. І побивали камінням Степана. Що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши навколішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи їм, о Господи, цього гріха. І, промовивши це, він спочив. А Савл похваляв його вбивство. І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських, і поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Асаул нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. Браті, сестри, предісторія даного тексту говорить про те, що перша апостольська церква була разом. Перебувала в молитвах, бачила всі чудеса, які Бог робив на землі. Вони бачили, як мертві ставали, як криві ходили, сліпі починали бачити. Вони бачили ці всі чуда, вони збирались на молитву. І коли вони молилися, вони бачили, як з тюрми виходили їхні браття. Ти уявляєш себе в цій церкві, коли ти бачиш, коли молитва твоя робить чудеса. Але браття і сестри, прийшов момент, коли їхнього брата Степана повели на суд. І коли ти чуєш про цього брата Степана, що коли він відкрив уста, каже, він говорив, дух, який в ньому був, дух Ісуса Христа, так промовляв, що ніщо проти Нього сказати не могли. А коли на нього дивилися, то бачили лице як ангела. Браття сестри, ви уявляєте, коли ви молитесь за свого брата Степана і новини такі, що ваш брат настільки вірі стоїть, і він має владу від Ісуса Христа. Браті сестри, я роздумав про цей момент, я би. Я лікував би, я казав би, Господи, це чудо твоє. Як сприйняти дальше новину, коли вивели його за місто, побили камнями? І він і він умер. Браті, і сестри, сьогодні подібне відбувається з нашим часом. Я не знаю, що робилося в церкві Єрусалимській. Може, деякі люди між собою говорили: слухай, Бог перестав чути нас. Він так являв чудеса, він робив великі чудеса між нами. Ну як так можна? Той, який був зірцем для нас, він говорив, на нього дивилися, як ангела, бачили, а він, він його тіло мертве. Братя сестри, роздумуючи над тим, що ставалося в Єрусалимській церкві, непросто було стояти в вірі. Біблія далі каже, що не останнім це було горе Єрусалимської церкви. Біблія, знаєте, що каже далі? Савл, дивлячись на смерть. Сав, дивлячись на смерть Степана, він похваляв. Цей ревний єврей, він, братя і сестри, він грізь бою дихав, дихав на всіх християн. І далі ми прочитали, каже, таке слово, і утиск великий повстав на всю церкву. Що відбувається з тою церквою, яка так ревно молиться до Бога? Від якої небо відкрите? Взивають про ісцилення, Бог іселяє, ззивають про звільнення Бог звільняє, що відбувається з церквою, браті і сестри. Але знаючи дії тих апостолів, ми все читаємо, Бог не відступився. Силу церква не втратила. Але події, які відбуваються, вони ламають розуміння самої церкви. І каже Боже Слово, що ці ревні діти Божі, перебуваючи в Ісусі Христі, в науці Його, в сповненні Духа Святого, і мають, браті і сестри мають те, що ми не прагнемо теж. Вони, Біблія пише, мають великий утиск. І, і Біблія пише, нищив, сав церкву. Каже, вдирався в думи, витягав чоловіків і жінок до в'язниці садив, вбивав. Браті і сестри, а де Бог? Що відбувається з церквою, яку чув Бог? Тема не спізнися. Брати сестри, і ця церква вона пережила це все. Вона пройшла це все, але вона не спізнилася взяти науку від Ісуса Христа, що не так буде в твоєму житті, як ти малюєш, а буде так, як намалював сам Господь. браті сестри, ці моменти смерть Степана для церкви вони були незрозумілі. Те, що гоніння відбулося для церкви, це не зрозуміло є для церкви. Але браті сестри, вони зрозуміли одне, що Ісус Христос є вірним своєму слові, і каже Боже Слово далі: ходили тоді розпорошенці, та й Боже Слово благовістили. Браті і сестри, в наш час багато хто із наших церков виїхали за кордон, і ми їх благословляємо іменем Божим. Ми вдячні Богові за благодать, яка змогла багатьом людям виїхати з України. І є багато хто залишилися, як свого часу залишилися в Єрусалимській церкві. Але браті і сестри, нас об'єднує одне, наука в Ісуса Христа. Бо чи ти залишаєшся тут, чи ти їдеш за кордон, в тебе є одне, про що, що Біблія пише, було першоапостольській церкві. Кві ходили тоді, ті, хто виїхали, розпорошенці, та Боже слово благовістили. Браття і сестри, ціль вона не втрачена незалежності, де ти є, ти являєшся воїном Ісуса Христа. І, браття і сестри, як сьогодні для нас потрібно не спізнитися, не спізнитися, волю Божу виконувати. Сьогодні ми багато проповідей чули, що ми є воїни Ісуса Христа, що в нас має бути зброя Ісуса Христа, що ми маємо мати віру, надію, що ми маємо покладатися на нашого Бога, що молитва робить чудеса. Але браття і сестри, сьогодні, можливо, ти і я стали в положення такого очікування Можливо, нічна молитва, яку розписали для нашої церкви з домовленістю, а тобі байдуже. Ти кажеш, я в день помолюся, але аналізуй свій день, і ти, і я тоді не стаємо. Але ми кажемо, ми, да воїни Ісуса Христа. І, можливо, ми спізнилися. Спізнилися насправді взяти цю, цю, цю зброю для себе. Можливо, ми спізнилися, брати і сестри, зрозуміти, що близько з Ісусом Христом вона вирішує твій спокій сьогодні. І, брати і сестри, Біблія пише, що ті, хто Порошилися, вони пішли в самарійських містах і проповідували Боже Слово. Браті і сестри, війдіть в це положення, коли ти залишаєш свій дім, залишаєш все, що ти надбав, друзів, знайомих, ти втікав. Біблія пише: всі втікали в самарійські міста. І знаєте, чим займаються? Вони там три тижні не сидять з тим, що що буде в Єрусалимі з апостолами. Біблія свідкує про те, що вони. Вони пішли і звіщали Боже Слово. Був Бо час нашій церкві, коли звучало пророче слово таке. Ми були ще з братом Малів, ну нам було десь 14, і каже: я пішлу багато з України на Європу і будуть місіонерами моїми. Я пам'ятаю, як я з братом казали, як так можна в Європу їхати на місіонерство. Там же всі віруючі, чого ми туди поїдемо, ми мови не знаємо, які методи, можуть бути такі, в принципі, всі їдуть, тільки заробляти туди. браті і сестри, виїхало вже багато місіонерів. Одне питання. Чи зуміємо ми зрозуміти те, що є воля Божа на все, і є головні принципи Божої волі не забудь звіщати про Боже Слово. Браті сестри, те, що в наш час тут ми займаємося і допомагаємо багато кому, це результат Ісуса Христа внутрі нас. Він в нас, і це ми робимо із за того, що Він в нас. Але звіщати про Боже Слово, дорога сестра, дорогий брат, це повинність наша, каже апостол Павло. І так, ми аналізуємо ці три тижні. Ми дивимося на ці три тижні. Як сьогодні ти і я проводимо цей час? Може, брати і сестри, ми щось чекаємо, ми чекаємо якихось змін. Браті, і сестри, може, ми стали аналітиками. Але ми не відчуваємо себе воїнами Ісуса Христа. Може, ми спізнилися приготувати себе на битву? Я роздумував, браті і сестри, про те, що відбувається. І Біблія пише, що апостольська першоапостольська церква вона розуміла, що відбувається з ними. Біблія далі розповідає: пам'ятаєте, коли Ананію Бог сказав, іди, каже, в той дім там є Сав, помолися за нього, що він бачив. Знаєте, що Ананій сказав: Господи. Мені ж було донесено, і я знаю, що це той, який вів велику боротьбу проти нас. Браті і сестри, і ми, подібні цьому ананію, ми аналізуємо про те, що відбувається. Але, браті і сестри, може, ми вже три тижні аналізуємо, але забули про те, що ми є воїнами Ісуса Христа, що нам потрібно озброїтися. І є, браті і сестри, три таких, скажімо, етапи у військовій сфері, коли воїни просто перебувають чекаючи час. І може ти і я являюся такими воїнами Ісуса Христа, і ми просто чекаємо. Є другий етап, коли сьогодні, особливо наша Україна, ми стоїмо, браті, і сестри, в такому положенні, ми відбиваємося, ми тримаємо фронт, але ми не наступаємо. І може в духовному світі ми сьогодні тримаємо фронт? Браті і сестри, в якому стані сьогодні ти і я? І є третій етап, коли в армії вона наступає. Вона дає відсіч, вона наступає, браті і сестри. І Боже Слово, пам'ятаєте, Ісус сказав до Петра: Ти скеля, на тобі побудую я церкву, і ворота пекельні її не здолають. Переклад Огієнка. Оригінал каже, що ворота пекельні не зможуть витримати її натиску. Браті і сестри, якщо ворота пекельні не можуть витримати натиску, значить церква Ісуса Христа вона наступає. Як сьогодні ти і я можемо наступати? Що ми можемо робити, щоб наступати на всяку ворожу силу? Браті і сестри, ми повинні були не втрачати час. Ми повинні були не запізнитися з тим, щоб ми знали конкретно, хто може дати спасіння, хто сьогодні може дати прощення гріхів, хто сьогодні може звільнити людину від даже поганої інформації, яка міняє мислення в людині. Браті і сестри, це ім'я Ісуса Христа. І сьогодні час. Проповідь, про яка звучить до тебе і до мене, не спізнися, не спізнися, браті і сестри, і ми повинні зрозуміти, війна продовжується. Але як я зачитав на початку всьому свій час, і по милості Божій вона закінчиться. І, браті і сестри, як ти проведеш час, як ти провів час, як я провів час війни, сьогодні Боже Слово звучить до тебе і до мене. Ви знаєте, одного разу, коли ми ще були всі холостяками, наша сестра Іринка, яка в Америці 11 років, вона жила тут. Я пам'ятаю момент, коли ми ще були всі такі 16-17 років, всі такі, знаєте, дрібненькі батьків, тільки виростали, і дівчата наші казали, сестри нас п'ять, їх було кажуть, Рома Назар вивезіть нас до маршрутки, у нас тут було, ну, не було асфальту, була грязь. І ти вивозив, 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 старався їм догодити і інколи думав, ну скільки вже можна. І знаєте, вона вийшла заміж, поїхала в Америку 11 років. Ми тільки декілька раз зустрічалися, і далі вона там ми тут. А. Час пройшов. За 11 років вона ні разу не попросила підвези мене. Раді сестри таких прикладів за життя можна багато розказати. Послухай, сьогодні час прошення попросить. Сьогодні час відкрити своє серце. Сьогодні час вибачити когось. Сьогодні час збагатитися Ісусом Христом. Сьогодні час відкрити своє серце для Бога. Сьогодні час набрати всіх своїх знайомих і рідних і сказати їм іменем Ісуса Христа благословляю тебе. Сьогодні час піти в свої, закрома і побачити, скільки тебе закруток, і допомогти для когось. Сьогодні час поглянути в свій гаманець і глянути, що ти можеш відділити для справи Божої на ниву Божу. Сьогодні цей час, послухай, друже, я говорю собі і тобі. Цей час він перестане. І ти можеш залишитися своїми речами, своїми закрутками і своїми фінансами, і своїм топливом, яке ти зберіг, але воно не буде потрібним. Браті і сестри, і прийде час, коли ми пристанемо пред ним, і цей час нашого життя він пройде, як пройшов попередників нашим, наших. Що тоді скажу я, і що тоді скажеш ти? Не спізнися, брат, сестра, і ми будемо молитися за церкву в Україні. Браті і сестри, ми повинні не спізнитися, допомогти. Почва, вона готова, як ніколи, до того, щоб ти і я відкрив уста і посіяв туди зерно правди. Друже дорогі, що і почви, я не знаю, чи пам'ятає земля, коли сьогодні вся ця земля просто прагне, щоб ти це зерно посіяв. Але ми можемо чекати, пройде війна чи не пройде війна. і сестри, для духовного світу, щоби сіяти зерно це найкращий час. І ти, і я не спізнімся посіяти туди зерно правди, яке дасть спасіння, може, тіло людини, воно погине, але спасіння буде мати душа. Хай Бог благословить церкву Ісуса Христа, про що ми будемо молитися? Не спізнись, але дій.